З старих концернів, які виготовляли завжди бензинові автомобілі, оцих всіх гігантів, Ford – це концерн, який, мабуть, найбільше вкладає в розвиток електромобілів. Зокрема, це видно з того, що за планами компанії в період з 2020 по 2024 рік має вийти 7 окремих нових моделей електромобілів. Також це видно з того, що Ford веде стратегічне партнерство з найкрупнішими виробниками батарей в світі. Це, наприклад, південно-корейська SK Innovations, це, наприклад, китайський CATL і китайський BYD, два найбільших виробники батарей в світі. Також це видно з того, що найстаріша фордівська фабрика в Європі, Кьольнська фабрика, має отримати $2 мільярди інвестицій, щоб вже найближчого часу перестати виготовляти бензинові автомобілі і почати виготовляти виключно електромобілі. Також цікаво, що до 2026 року, за планами компанії, 10% прибутку від всіх продажів має надходити від продажів саме електромобілів. Ну і вишенька на торті, вже в 2023 році Ford почне виготовляти електромобіль на базі фольксвагенівської MEB платформи. Це означає, що дуже скоро ми зможемо ремонтувати наші ID.4 запчастинами від Ford і навпаки. Сьогоднішній наш герой – це Mustang Mach-E. І цей автомобіль якраз одна з тих 7 моделей, які мали вийти на ринок ось в цей період, повністю нова електричка. І давайте розкажемо про нього трошки подробніше. Автомобіль дебютував у 2020 році на північноамериканському ринку, і вже в 2021 році він завоював звання автомобіль року, точніше SUV року 2021 в Північній Америці. Сам автомобіль в Північній Америці ніколи не виготовлявся, він виготовлявся на фабриці в Мексиці, і за словами самих фордівців, це дозволило отримувати прибуток вже починаючи з першої проданої штуки. За перші 1,5 роки продажів було реалізовано десь більше 100 тисяч цих автомобілів. Для американського ринку це дуже добре. Це означає, що автомобіль забрав приблизно 20% ринку від головного конкурента Тесли. І, до речі, він і створювався саме як конкурент Tesla Model Y, цього ніхто не укривав. В самих же Штатах цей автомобіль використовується в тому числі для муніципальних сервісів, наприклад, для таксі, поліції і так далі. Що ж стосовно Китаю? Справа в тому, що в Китаї знаходиться друга і остання фабрика, на якій виготовляється цей автомобіль. Це фабрика, яка знаходиться в Чунцині, і Ford Mach-E дістався до Китаю набагато пізніше, ніж до Штатів, а саме вже на початку 2022 року, а так насправді продажі масові почалися весною 2022 року. І цей автомобіль для Форда в Китаї, він є історично дуже знаковим. Зараз треба зробити маленьке відступлення. Справа в тому, що до 1 січня 2022 року жодна іноземна компанія в Китаї з виробництва автомобілів не могла мати більше ніж 50% частки в підприємстві. Тому в Китаї немає, як ми знаємо, наприклад, Volkswagen, Toyota або Honda. Натомість є SAIC Volkswagen, FAW Toyota або Dongfeng Honda. Це все сумісні підприємства, більшість з яких поділена 50/50 між іноземними інвесторами. Тут ситуація інша. Це правило відмінили в 2022 році. Це означає, що китайський уряд впевнений, що вже не потрібні протекціоністські міри, що дійсно китайська промисловість автомобільна дуже сильно розвинута. І багато компаній почали переділ своїх сумісних підприємств. Ford же створив повністю нове підприємство, яке називається Ford Electric Division of China. На маркувальній табличці автомобіля вказано, що виробником є завод Changan. Changan – це давній партнер Форда. Більшість автомобілів, легкових автомобілів цієї марки в Китаї виготовляються сумісно з Changan, є сумісною власністю, мільйонні тиражі. І про це все я, до речі, розказую в відео про Ford Territory EV, яке я знімав приблизно рік тому. І я там ще розказую багато про історію Форда в Китаї. Я дуже рекомендую його зараз подивитись. Так ось, хоча цей Ford теж виготовляється на заводі Changan, але мова йде про аутсорсинг. Changan не має жодних прав на цей автомобіль. Всі права на цей автомобіль належать Ford Division of China, Electric Division, так?
І тому я кажу, що історично це реально перше таке авто і дуже знакове. Чи має це якесь значення для кінцевого споживача? Ну, з однієї сторони, якість і технічні характеристики від цього ніяк не змінюються, але справа в тому, що через те, що Ford отак от відокремився і вирішив використовувати стратегію Direct Sales, бачите, ми зараз в салоні саме Mach-E, це не Ford Chang'an, не Ford GMC, вони майже не можуть використовувати всю цю багатотисячну сітку з продажів, з дилерів, з обслуговування автомобілів Ford в Китаї. Для кінцевого споживача це погано, тому що в такому великому місті, 30-мільйонному місті, як Шанхай, є, наскільки я знаю, всього лише 2 сервісних центри по всім автомобілям, по цим автомобілям. А в деяких містах взагалі або нема шоуруму, або нема сервісу, або їх там теж дуже-дуже обмаль. Ну і, звичайно, це і не тільки це призвело до не дуже хороших продажів в Китаї. Цей автомобіль з початку продажів приблизно в травні продається на рівні 400, 500, 600 автомобілів на місяць. Навіть 1000-й рубіж ще не був перейдений. Звичайно, це дуже мало для такого електромобіля, тим більше конкурента Tesla Model Y, а Tesla Model Y продається десятками тисяч на місяць. Сьогодні спробуємо розібратись, що з цією машиною не так, чому вона продається не дуже добре. Я розкажу про особливості батарейки, ми на ній поїздимо і розкажу про комплектації, як завжди. Поїхали! Почнемо з загальних технічних положень. Цей автомобіль побудований на платформі GE1, тобто Global Electric 1. І ця платформа є переробкою платформи C2. C2 – це бензинова фордівська платформа, на якій побудовані майже всі Форди, які ви зараз здатні назвати, починаючи від Focus та Mondeo, закінчуючи Bronco і навіть пікапами Maverick. Ну тільки що ця платформа настільки серйозно перероблена, що на відміну від бензинової платформи, базовою є якраз задньопривідна конфігурація, тобто двигун знаходиться на цьому автомобілі в базовій версії на задній осі. Стосовно самої техніки, то це виглядає так. У нас в Китаї є 6 версій. 6-та версія – це лімітована версія, приурочена до випуску автомобіля. Вона вже не випускається, про неї розказувати не будемо. Почнемо з базової версії. Базова версія має батарейку на 61 кВт-годин, 61-62, приблизно так. Запас ходу по CLTC 513 км. Читаючи китайські форуми, я дізнався, що в дуже сприятливих умовах вона проїжджає приблизно 400 в реальних китайських сприятливих умовах. Потужність двигуна тут насправді мала би бути 201 кВт, але продукційна версія має 210 кВт, тобто це приблизно 305 кінських сил і 430 ньютонометрів, які всі йдуть на задню вісь. Розгін цієї версії від 0 до 100 займає 6,2 секунди. Наступна версія – це версія з більшою батарейкою. До речі, ось це таке авто. І тут вже у нас 81 кВт-година. Це остання і найбільша батарейка. І оскільки це остання і найбільша батарейка, я буду про неї розказувати дуже детально. Ну і про всі інші теж, всього їх 2. Ці батарейки побудовані на елементах BYD. Постачальник елементів – це BYD, і самі елементи – це NCM 811. Це найпопулярніші елементи на сьогодні. Вони складаються з нікеля, кобальта та магнія. 8-11 – це якраз їх пропорція. 80% нікеля, 10% магнія, марганця і 10% кобальта. І вони зараз найпопулярніші саме тому, що вони найдешевші і з найменшим складом оцих от напівдорогоцінних металів кобальта та марганця. І при цьому вони стабільні і добре працюють. Про ці елементи я вже розказував неодноразово, адже вони використовуються в сотнях моделей, починаючи від нашої улюбленої MNV і закінчуючи реально дорогими автомобілями, такими як HIFI X або, наприклад, BMW iX3. Що ще цікавого? Цікаво те, що батарейки версії Штатів, вони більші, вони там приблизно 68-69 кВт і 88-89 відповідно. Вони побудовані на елементах LG, і готуючись до цього відео, я знайшов статтю, де
якраз розбирають батарейку американської машини, порівнюють її з китайською батарейкою, яку теж розбирають. І виявляється, що лейаут у них однаковий, вони просто замінили елементи. Тобто, якщо просто зняти кришку батарейки, виглядають вони майже однаково. І така машина з найбільшою батарейкою, з заднім приводом, може проїхати за циклом CLTC 619 км, знову ж таки з китайських форумів, реально в сприятливих умовах це буде приблизно 500 км. Двигун тут такий самий, 305 кінських сил, 430 ньютонометрів, але до 100 вона вже їде 6,5 секунд, тому що батарейка важча, ну і це одразу маємо результат. Третя версія – це теж задньопривідна з таким всім самим технічним наповненням, але вона просто топова. Далі йде цікава машина, це повнопривідна версія, але не топова. І в ній два двигуни, наскільки я знаю, вони однакові, але передній двигун реально дуже сильно задушений. Я не знаю, яка в нього потужність, це ніде не вказано в жодній літературі, ну я принаймні не знайшов, але він видає якісь там 30-40 кВт потужності. При цьому ньютонометри виростають майже вдвічі. І оця повнопривідна версія має 760 ньютонометрів і сотню вона робить приблизно за 5,5 секунди. Запас ходу в такій конфігурації це приблизно 550 км. І остання версія – це версія GT. Це версія з такими самими двома моторами, але вони вже розкачені на повну, майже 500 кінських сил, точніше 488, 860 ньютонометрів моменту. І такий автомобіль по паспорту розганяється від 0 до 100 за 3,65. А фактично на тестах він робить це навіть швидше. На такому автомобілі я трошки поїздив, він реально дуже швидкий, дуже нагадує Tesla Performance і реально є її конкурентом. В принципі, по технічним особливостям ми і закінчили. І зараз давайте подивимося комплектації детально на прикладі ось цих двох автомобілів. Ось там у нас базова машина з одним опціональним пакетом, а ось це у нас топова задньопривідна. На жаль, повнопривідної сьогодні тут немає. І так, у нас є 5 основних комплектацій. Перші дві базових, тільки базова з маленькою батареєю, базова з великою батареєю. Топова комплектація з заднім приводом. Далі йде базова комплектація з повним приводом і топова комплектація GT. Почнемо з візуальних відмінностей. Ось ці диски, це диски на 19, вони йдуть в топовій версії заднього приводу. І в базовій версії у нас йдуть ось такі на 18. А в версії GT у нас йдуть ось такі реально красиві на 20. Дуже крутий рисунок. І дозамовити ось такі 19 замість 18 можна. Це коштує приблизно $1000. А ось такі дозамовити не можна. Але якщо щось, то ми для вас їх купимо. Ось така панорама є в абсолютно всіх версіях. За неї не треба доплачувати. Але, на жаль, вона у нас не має ані шторки, ані опції відкривання в жодній з версій. Камера заднього виду є в усіх версіях без доплати. А от камери 360 – це додаткова опція, і це фактично єдиний додатковий пакет, який ви можете докупити з опцій. І він докупляється за 15 тисяч юанів, це приблизно $2000, трошки більше. І в нього також входить розширений автопілот, який називається Ford Blue Cruise. Ось це базова версія, і в ній є електропривід кришки багажника, тобто від самого початку в стандарті. Але в більш дорогих машинах буде ще індукційне відкривання ногою ось тут. Візуально базову задньопривідну версію від топової, ось це у нас топ, можна гарантовано відрізнити тільки за фарами. Ось це адаптивне матричне світло. А ось на тому автомобілі у нас не адаптивні фари, хоча, звичайно, це теж LED. І бачите, вони виглядають зовсім по-іншому. Ззовні ми закінчили, перейдемо всередину. Ось це у нас топова версія, і на прикладі я покажу, що тут є, чого не буде в базовій. По-перше, це пам'ять сидінь. В базовій версії її нема. Бачите, 3 позиції пам'яті. Але електропривід сидінь у нас є в усіх версіях, а також підігрів передніх сидінь за замовченням. На жаль, інших опцій, таких як вентиляція передніх сидінь, або підігрів задніх, або масаж, тут немає.
Матеріал керма. Завжди у нас екошкіра, натуральної шкіри бути не може. Я не скажу, що він дуже приємний. В якомусь дешевшому Geely чи BYD такий самий матеріал. І, на жаль, оце вони взяли від Тесли щось недобре, просто запозичили. І так само матеріал сидінь, це у нас екошкіра, шкіри тут не буде взагалі. Бувають, бачите, сірий такий салон і буває чорний. Аудіосистема Bang & Olufsen є тільки в дорогих версіях, тобто в топовій задньопривідній та усіх повнопривідних. Тут буде 10 динаміків. В базовій машині задньопривідній буде всього лише 6 без бренду. Докупити таку аудіосистему неможливо. І далі родзинка цього авто. В стандарті в усіх версіях є повноцінний автопілот рівня 2, куди входять моніторинг сліпих зон, система моніторингу стомленості водія, система підтримки полоси, система контролю за полосою, тобто такий досить розвинений автопілот. І двері тут на кнопці, що в принципі ані зручно, ані незручно. Ну іноді сліпу це трошки важко відкрити, але в принципі для мене це особисто нічого не змінює. Друзі, ми всередині. Автомобіль будувався як прямий конкурент Tesla Model Y. До речі, за розмірами цей автомобіль просто ідеально вписується в Model Y. Ну прямо ідеально. Там різниця десь може 2 см, десь 3 см, десь 1. Фактично ми зараз знаходимося в аналогічному автомобілі Model Y. Місця тут набагато менше. Це просто інша концепція салону. Model Y всередині виглядає, ну знаєте, вона як автобус, як акваріум, вона величезна, вона ось в цих місцях ширша, ніж здається, коли дивишся на неї ззовні. Тут зовсім інше. Тут автомобіль більше схожий на такий плотно підігнаний кросівок. Реально тут не відчувається супер багато місця, реально лобове скло досить низьке. Ну, звичайно, це зовсім не тісно, але просто інша концепція. Ну і загалом звичайна машина, вона така дуже класична, вона не відчувається якби зроблена в 22-му році всередині. Якби мені сказали, що це машина 2008 року, я б повірив, особливо це кермо, подивіться, ну воно прямо таке архаїчне, майже як з 90-х, ці кнопки взагалі як з 80-х. Тобто упор був на класику. До речі, оці от напливи, бачите, вони симетричні, це прямо взяти з того самого Мустангу 60-х років. Так, є бездротова зарядка в усіх версіях для передніх пасажирів, двохзонний клімат, трьохзон не буває. Ну і тут все стандартно, є якісь там підсвітка, є якісь там дзеркала. Ну, звичайно, за такі гроші це все має бути. І хороша тканина на самій стелі. Мені подобається. Друзі, що прикольно, що тут є окрема кнопка ESP Off. Я її довго шукав в цьому меню, там взагалі про це нічого нема. І є така окрема кнопка теж як з 90-х. Якщо не видно, то я вставлю картинку, не проблема. Ось там вона, і там є кнопки круїзу, хоча тут, звичайно, повношвидкісний адаптивний круїз, як я і казав, в усіх версіях з автопілот, ну і включаючи автопілот. І давайте зробимо наш традиційний замір. По відчуттям тут не супер широко. Так, чекайте, це я виміряв до стіни. Ну, 1,37 м, ну, звичайний нормальний салон. В супер широких машинах було там 1,45 м. Добре, перейдемо назад і я сяду сам за собою. До речі, дзеркала в усіх версіях електричні з підігрівом, але в топових версіях також у них є автоскладування та пам'ять. І так, задній ряд. Ця машина 4,75 в довжину. І для цієї довжини задній ряд не дуже. І сідати в нього теж не дуже. Подивіться, я сам за собою, місця перед колінами, ну, в мене мало. В мене мало, місця над головою в мене багато, тут комфортно все, але це все продовження передньої традиції. Машина скоріше тісний кросовок, чим такий, знаєте, вільний сапог, як відчувається Tesla Model Y. Далі тут повний мінімалізм, у нас є маленькі дуже кармашки, є ось такі там дефлектори, є 2 порти USB. І давайте замірюємо ширину, по відчуттю тут набагато менше, ніж спереду. Ну не набагато, але на 3 см менше, 1,33 ширина у нас. Є ось такий підлокітник. Чи зручно тут сидіти, подушка короткувата. Так, насправді, але висота в неї хороша. Це не той випадок, коли підлога піднята за рахунок батареї. В принципі, це нормально, але якщо порівнювати з тою самою Теслою Y, в порівнянні ця машина тісна. З іншого боку, для цього класу, якщо порівнювати з ID4, вона теж тісна. Багажник. За паспортом тут 518 літрів.
Ширина цього багажника – це більше метра, 1,7 м. Форма в нього досить правильна, ну і в принципі він не маленький. Якщо розкласти сидіння, то об'єм буде 1800 з чимось там літрів. Подивимося, що тут під підлогою, і бачите, в порівнянні до Tesla Y, звичайно, тут теж набагато гірша компоновка. Добре, що йдуть якісь килимки в комплекті, але, на жаль, тут нічого практично немає. Ну, ця ніша, вона супер маленька, це якісь там 20 літрів. В Tesla Model Y тут просто літрів, мабуть, 70 під підлогою. Є компресор в стандарті і, в принципі, більше нічого нема. Ну і є буксировочна провушина. І, друзі, я хочу сказати одну річ, яка мені реально не подобається в цьому автомобілі. Я цього зазвичай не роблю, тому що це суб'єктивна річ, але вона мені правда не подобається. Подивіться ось на цей пластик. Таким пластиком оброблені всі двірні прийоми, там частина десь там під торпедо, багажник, він весь однаковий. І, на мій погляд, він супер некрасивий. Особисто мені він нагадує дешевий ящик від інструментів. Ну, він вже не виглядає новим, він вже виглядає таким сірим, якимось трошки затертим. Не знаю, в чому його ідея. Може, він якраз не старіє, може, він завжди такий буде. Але особисто мені це не подобається. В той же час є ось такі кріплення серйозні для вантажу. Теж непогано. Ну і давайте зараз розкладемо сидіння. Ми розклали сидіння. На жаль, ровної підлоги немає, але вона майже рівна. Ну майже, але все-таки не рівна. І довжина ось від задньої кришки до передніх сидінь – це 1,56 м, це мало. Це реально мало, спати тут буде практично неможливо. В деяких автомобілях, я нагадую, навіть до 2 метрів доходить. І ці автомобілі приблизно такі самі за довжиною. Ну, якщо забрати ось цю от фальш-підлогу, то місця, в принципі, багато. Тут до 1,5 кубометри точно буде, може і до 2. Ось так. І традиційний замір кліренсу, і подивимось, що там по підвісці. І так, під заднім бампером у нас, звичайно, багато місця, як завжди, це десь 30 см. Я і так це бачу, приблизно так. Але дивіться, що у нас далі. У нас далі захист, який просто висить, як невідомо що. І воно все хитається, як невідомо що. І я отак пальцем можу туди пролізти. Коротше, це просто розвалиться в якомусь сугробі. Або навіть, подивіться, це просто невідомо що. Це такий дешевий пильник, я такого ніде не бачив, вже краще його б не було. І він настільки висить, що ось тут у нас може навіть не поміряє. Бачите, це буде, це 10 см сам мірник і ще десь тут 4 см. Тобто це десь 14 см. Але воно ось через це от желе таке низьке і виглядає просто жахливо. Я колись це бачив на передсерійній машині, і так вони це все і залишили. Вирішили нічого з цим не робити. Ззаду тут незалежна підвіска, звичайно, так само, як і на платформі бензиновій C2, багаторичажна задня підвіска. Дивіться, це у нас рампа 167 мм під батарейкою. Батарейка в алюмінієвому корпусі, причому пофарбованому. Я думав сталь, але я перевірив, це не метал, тобто не сталь, не залізо. Ну і цей кліренс, він більш-менш прийнятний, хоча й не супер. Передня підвіска. І так, дивіться, у нас Макферсон, здоровенні алюмінієві рычаги, L-образні. І при цьому шарова, я не знаю, видно чи ні, але вона не випресовується. Тобто алюмінієвий рычаг, вона якби одноразова. Тобто рычаг треба буде міняти в зборі. І я б не сказав, що шарова вона прям дуже велика. Машина важить приблизно 2 тонни, там щось типу 1900 кілограмів. І подивіться, ось так цей роз'єм висить. Це явно щось типу положення кузова, якісь адаптивні амортизатори, я не впевнений, але це зовсім неправильно, що воно ось так тут висить в цьому місці. Це прям перебор. Я, звичайно, розумію, що це не для наших доріг, але тим не менш це реально перебор. І, це просто фішка, а ось це у нас, отак, навіть камінь може це все обламати. Мені оце не сподобалось. Що це за конструкція, я не впевнений. Скоріше за все, тут є адаптивні амортизатори. Ще дуже цікаво, що там от підрамник, він алюмінієвий, літий. І бачите, хтось тупо вручну якимось напільником
його якби правив. Тобто якість, ну вона так трошки, от якщо видно, воно все трошки тут під питанням, я б сказав. Ну і є отакі щитки проти, тобто шумоізоляційні. І на цьому автомобілі реально класні тормоза. Навіть в базовій версії це, не знаю скільки тут поршнів, але це фіксована скоба і це такі фактично спортивні тормоза. Якщо я не помиляюсь, то від Brembo. Друзі, ми їдемо зараз на Mustang Mach-E, це задньопривідна версія. І зараз у нас спорт-режим, він тут називається якось по-своєму, типу щось там дивуючий чи якийсь такий. І найцікавіше, що тут є імітація звуку бензинового двигуна. Воно називається звук Мустангу. Причому в перекладі з китайської, якщо просто дивитись на переклад, це звук коняки, воно так виходить, звук електричної коняки, ну добре. І це дуже дивно виглядає, мені це на перший погляд абсолютно не подобається, тому що цей звук схожий так, як ви їдете на якомусь човні, знаєте, з дизельним двигуном, і воно десь там щось гурчить, ну це на автомобільну тематику не схоже. В іншому, що тут ще дивує з першого погляду, це здоровенний капот, який сильно виділяється, ну він просто займає отак от, ну десь 7-8% лобового скла. Ну і для тих, хто любить відчуття капоту, це прикольно. Він ще весь такий нерівний, він з дуже великими ребрами. Цікаве відчуття. Загалом все комфортне, великі дзеркала, дуже м'яка педаль газу, вона така прям розмашиста. І у нас в залежності від режиму, з того, що я відчуваю, кермо стає дуже легеньким. Оце от якийсь там еко-режим базовий, а в спорт-режимі воно стає таким налитим. Причому само передаточне число, ну, на мій погляд, воно не змінюється з того, що я відчуваю, тому що навіть коли воно дуже легке, воно дуже різке. І я маю сказати, що мене здивувала динаміка тобто одномоторної машини. Я думав, буде гірше. Я відключив стабілізацію. Тут є спеціальна кнопка для цього. І ви знаєте, він цікавіше їде, ніж, наприклад, одномоторний Leapmotor. Цікавіше їде, ніж одномоторний Volkswagen ID4. Ну, прям набагато цікавіше. Цікаво, що ось тут на спідометрі написано Ground Speed. Я такого ще не зустрічав. На мій погляд, це якийсь англомовний термін, мабуть, я не знаю, або це жарт про те, що він не літає. Тому що, до речі, назва Mustang взята від винищувача П-51 часів Другої світової. Ну, ось так. А англійської тут у нас нема. І так, 3, 2, 1. Зараз я втоплю. Це вже 100. Дуже круті гальма, дуже круті гальма. У нас це не так просто все. У нас реально тут фіксована скоба, і гальма – це фішка цієї машини. І реально непоганий розгін. Вона дуже дружня, вона дуже м'яка, і мені вона подобається. Мені вона реально подобається, як вона їде. Друзі, я що хочу сказати, я от проїхав на ній, і мені зараз цей звук, я про нього іншої думки, краще, щоб він був, ця опція, ніж її не було. Вона легко вимикається. Зараз ми їдемо, до речі, на круїзі, і я так розумію, тут нема у нас круїзу додаткового, Blue Cruise, тому що в полосі вона не утримується. Так. Ні, утримується. Утримується, але треба руки на кермі тримати, як завжди. В іншому, якщо чесно, мені автомобіль сподобався більше, ніж я очікував. А вона зупиниться сама? Ні, вона не зупиняється сама. Я не знаю чому, але добре, окей. І що я хочу сказати? Мені подобається тут шумоізоляція, мені в принципі подобається розгін, мені не дуже подобається така трошки ватна педаль газу, але до цього можна звикнути. Вона і не інформативна, і дуже великий в неї ход. Цей автомобіль підійде тим, хто любить класичні машини без всіх цих сенсорних кнопок, з дуже прогнозованою керованістю, тихенькі. От я думаю, що це класний кандидат, щоб пересісти з якоїсь там машини початку 2000-х. І тут дуже круті гальма, вони все такі і візуально дуже круті, з цією фіксованою здоровенною скобою, алюмінієвими супортами, і працюють вони дуже-дуже круто. В цілому враження приємні. Бачите, на жаль, вони не зробили тут англійську, це для мене дуже дивно. І от зараз я так в півпедалі, вона дуже така динамічна, приємна.
І з 50 прискорення. Так. Хороша. Дуже хороша. Ну, ви знаєте, я б на такій їздив. Тесла – це специфічна машина в плані от своєї підвіски, своїх там звуків. От, підхват є, можна когось обігнати. Друзі, останні метри я проїду в режимі еко. Так, помітно легше кермо і помітно ватніша педаль газа. Прям дуже ватна акселератор. Але комфортно в ньому їхати. При цьому потужність начебто не змінюється. Якщо я втоплю в пол, ну, вона начебто так само розганяється. Тут є також режим One Pedal, але він вмикається тільки програмно з цього всього екрану. І ну, я принаймні не знайшов кнопки. І це дуже дивно, бо для всього іншого тут є кнопка, а от щоб вмикнути цей режим, його треба десь там шукати. І це мені не подобається. І, до речі, в цьому автомобілі нема Blue Cruise, тобто додаткового розширеного пакету автопілота. Тобто це звичайний пакет, ну і працює він, в принципі, звичайно. Друзі, подивились машину, розказав вам про комплектації і поїздили. І що я можу сказати? Ви знаєте, вона звичайна, про неї нічого не можна сказати вражаючого. І, можливо, це секрет того, що вона погано продається в Китаї. 400, 500, 600 машин на місяць – це просто сміхотворно. Крім того, є деякі огріхи, бачите, по виробництву, як там, наприклад, захист знизу, який виглядає жахливо. Пластик, який теж він не типовий для автомобілебудування, мені він не подобається. Але їде машина достойно, вона відчувається рафінованою, зрілою машиною. І тепер до цін. Ціни в Китаї починаються від 40 тисяч, там 500 доларів плюс-мінус, в залежності від курсу, за базову машину. До речі, ось таку, але тут опціональний пакет на 2000 доларів. До 57, здається, за версію GT. І я маю сказати, що за версію GT це ще приблизно щось там зрозуміла ціна. Але от за базову машину це реально дорого. Є супер круті альтернативи за ці гроші, більш цікавіші. Тобто він тут грає в ціновій категорії Тесли, трошки там дешевше, але Тесла це типу бренд, типу супер відома, да? Вона супер ліквідна, їх продають десятки тисяч, беушну Теслу можна продати буквально за пару днів. А тут зовсім інша історія, я думаю, що вони на вторичці будуть супер дешевими. У нас ціни інші. Частково через те, що ці автомобілі погано продаються, у нас є на них знижки. Подивіться на ціни на ці автомобілі у нас на сайті. Зараз я покажу вам ось це відео з сайту. Можна додати порівняння всіх версій, можна додати порівняння цього автомобіля з іншими автомобілями, можна зробити пошук по якимось критеріям конкретним. Звертайтесь до нас, в описанні відео є всі контакти, у нас є група Telegram, канал Viber, або просто дзвоніть по номеру телефону. Це був Денис, компанія Energy Hub. Якщо можна, поставте лайки, якщо вам сподобалося це відео, тому що вони дуже стимулюють знімати знов. Бувайте, до нових зустрічей!